Слава Україні, шановне панство, слава Господу Богу, що я сьогодні тут, в тому самому місці, де я був вчора, і маю можливість споглядати цю божественну красоту. Дякую нашим захисникам, Збройним силам України і всім силам оборони, що захистили нас, захистили. Я не кажу, що найгірше вже позаду, бо ніхто не знає, що нам історія готує. Але принаймні цей рік вони тим з нас, хто вижив, дали можливість, дали шанс це зробити. Містика продовжується, хлопці, блядь, і дівчата з цим місцем. Вчора за 2 години, можливо за 3 години, я так точно не засік, в які я годині зайшов, ну батареї сіли, а я до того часу ввалив 4 динарики і просто на пробіжках. Сьогодні тут тими самими шляхами. Намагався зайти тими самими шляхами. Цей шматочок лісу відділений ярами, річками, тобто тут буданути не можна, а я буданув. Я буданув конкретно, більше того. Я прийшов, знайшов одну з тих ямок, де я підняв динарія, почав там крутитися, я знову заблудився, і я вже не можу знайти ті місця. Їх не можна загубити, але я загубив. Можливо, пам'ятаєте, я минулого разу казав, що там хтось рубає якісь гілки, там що, то, коротше, тички з ліщини рубали на цей, і накидали обрубаних, потоптали, все, та, я вже не можу пройти своїми слідами, і накидали обрубаних гілок, збили мене з пантелику, я, коротше, блоджу. Якщо вчора не було сміття, то сьогодні якийсь жах, гільзи. Во. От навіть таку знайшов. Це найцікавіше. Це найцікавіше, що я сьогодні знайшов наразі. І я вже 2 години або 3 ходжу. Я вже десь таку саму кількість часу, як вчора, проходив. І нічого. І нічого. До речі, я в 5-й годині зайшов у ліс. Я не спав, мене глючили скарби. Ми знайшли там з таким Богданом, знайшли дуже багато глечиків, спочатку типу один, він піднімає, під ним ще, ми розкопаємо, то глечики, глечики. 4 динарії роблять чудеса, глюк на глюкові, я не виспаний, зараз валю собі енергетику. І йду, пробую, бодай щось знайти, можливо цього відео і не буде. Реально цей коп робить з людини божевільного. Ой, попереднє відео якийсь там написав, каже, звернись до психіатра. Можливо. І, ну, я думаю, що там всім треба звертатись до психіатра, бо то всі звихнені. І той, що написав мені, також не з повного розуму. А хто з нас може сказати, що він з повного розуму? Я здурів таким способом. Мені моє божевілля подобається, багатьом також. Так, своїми божевіллями ми так і відрізняємося, як рогівкою ока, як відпечатками пальців. Кожен дуріє по-своєму, я отак здурів. А ти мудрий? Окей, супер мудрий. Щоб сюди не приходи. Мудрим тут не місце. Дивно, чому люди не збирають ці гриби. Ну, по-перше, це смачно. М'ягенький такий, дуже, я вже казав, дуже насичений такий грибний запах. Ну, крутий. Крутий гриб, я його їв, я його заготовляв просто, ну скільки його можна набрати? Я всіх грибів по чуть-чуть беру. А їх багато, їх реально багато. Що я знайшов? Дулю з маком я знайшов. Я взагалі нічого не знайшов. Я не знайшов таке відчуття, що я зовсім по іншому лісі ходжу. Я вже знайшов ті місця, ходжу по них, взагалі нічого. Чуєте, таке відчуття, що то зовсім інший ліс. Але мені вчора не було ні дротиків, ні гільз, нічого, ні корків. Що відбувається, що за нафік? То все за того ж пака, що я вбив. Сьогодні, типа, карма спрацювала. Вчора то ще, типа, не догнала.
Ні говорити не хочеться, ні співати пісні, ні казати, що я крутий дуже копер. Ні, я крутий копер, просто я такий крутий копер, що я не кожен день копаю. Розумієте? Викопую, копати копаю. Що ти мелиш, Рома? Народ, ну що це може бути, куди йти, га? Одно тішить, бачу, що це, люди викладають відео, де їх комарня гризе, ну а тут взагалі жодного. Ну десь колись пролітає, але це не те, що було минулого року. Минулого року вже в травні зайти не можна було. А зараз добрі люди, люди добрі. Я це, можливо, ви цього навіть бачити не будете, бо хіба зараз динарів навалю. Я вже дійшов до одної точки, далі вже з село. Я вийшов, викопав 10 копійок ходячку, на полі перепрошую, повертаюсь назад. Передаю привіт своєму другові, такий друг, знаєте, що... Так провірений, що капець, причому я його в житті не бачу. От він мені в житті дуже допоміг. От допоміг в той день. Зараз би мені, я би навіть, можливо, не оцінив ту його допомогу, але він попав в той день, в ту хвилину, де мені дуже треба було і добре слово, і жест доброї волі такий, і він мені дуже допоміг. Причому двічі. Двічі. Один раз я його не просив, а один раз попросив, і він не відмовив. Тому Мирозьку, Мирон Фундяк, людина з великої букви, я в житті ніколи не бачив. Маю величезну надію і сподівання, що ми побачимося, бо я скоро їду в свої краї. Щастя, здоров'я тобі, друже, успіху і процвітання, благополуччя в твоїй родині і здійснення твоєї мрії, про яку ти так проговорився, але я не буду озвучувати. Все буде добре. Ну а якщо не буде добре, то знаєш, друже, ну все Божа воля. Всяке буває. Ми по-різному проживаємо своє життя. Гребели такі. Зараз у мене стадія така. Прийняття цього, цієї реальності. 11 година. Нагадаю, що я встав в половині п'ятої, щоб в п'ятій бути в лісі. Бо, блядь, ой. Бо як? Бо мене зупинив вчора, мене зупинила батарея, та вона сіла. Бо я би накопав вчора динарію капець, тому... Тому я сьогодні ранесенько, щоб встигнути багато накопати, щоб стало часу. І все вказувало на те, що коп буде сьогодні хороший, бо загалом я тут багато раз був. Ну, в цьому лісі, скажімо так, це 10-й раз, так? Безжмені монети, всяких ніштяків, гудзиків, там, запонки. Навіть без, ну, типа, не завжди було срібло, але... Тут був піднятий, правда, не мною, такий хороша знахідка. От, цього року я був 3 рази. Першого разу я знайшов динарія і жменю монет. Другий раз я знайшов сокиру, ножа, такого серйозного, великого, середньовіччя, пізнього середньовіччя, казали там 15-18 століття. Жменю монет, пив, ножовочку якусь, тобто... А, і динарія. І також динарія. Ну і вчора я знайшов 2 мідні монети і 4 динарія. Щоб я сьогодні нічого не знайшов, ну то подивіться, нічого. Найкраща знахідка – мідний дріт. А, ще там гільза якась велика. Це, бляха, жестяк. Це жестяк. Я думаю, що це... Ну, я шукаю якісь пояснення, так? Я не вірю в випадковості, я завжди повторюю. Я в випадковості не вірю. Якщо щось з тобою стається, це закономірність. Якщо ти в житті зустрічаєш якусь людину, ти маєш її чомусь навчити, або вона має навчити тебе.
або ви маєте обмінятися якимись знаннями, досвідом. Бог завжди посилає нам тих людей, яких нам потрібно в житті зустріти. Ми чуємо ті фрази, ми читаємо саме ті книжки, які для нас будуть або корисні, або випробуванням. Тому, якщо сьогодні у мене в житті так сталося, то це чому? Я шукаю пояснення. Якщо це закономірність, то це чому? А тому що, якби я сьогодні знайшов бодай одного динарія або іншу якусь хорошу знахідку, я б завтра знову тут був. А я вже не сплю. Я вже давно не сплю. Я цілий тиждень важко відпрацював на камені, пізно лягав, рано вставав, чужа хата, таке сюди. Таке, знаєте. Дуже гарні господарі, ті, хто замовники, але перепрошую, хата чужа. Вчора я пізно ляг, рано встав і сьогодні взагалі. Я спав приблизно 3,5 години. Завтра я дуже впав, а потім мені їхати на роботу. А так, якщо я сьогодні нічого не знайду, то я завтра не піду. Є ймовірність, що я завтра не піду. Я крутий копр, я можу піти, але треба йти до психолога, каже той там Шулюк. Шульку! Кажеш, мені до психолога треба, так? Я ходив до нього, він мені казав, що я геній. Може таки бути. Нарешті перша знахідка, курва. Отже, це перочинний ножичок. Орієнтовно, це період Першої світової війни. Бачу таку накладочку мідну. Мідна накладочка, а це якась рогова оправа. Ну, бо я не розумію, чи це метал. Якщо метал, то це має бути срібло. Ну, це не метал. Це якийсь, блін, фігня. Це не метал. Отже, ну що ж, артефакт. Ну так, з натяжкою можна його назвати артефактом. О, комар. Ну, таке собі, коротше. Таке. Знаєте, таке. Після 4 динарів це таке собі. Я впевнений, що цей ліс ще має в своєму лоні дуже багато таємниць, і він буде поступово відкривати. Тому я точно ще сюди прийду. 100% я ще сюди прийду, бо не прийти сюди це може тільки дурак. Але сьогодні, напевно, буде так. Пусто. Та пофіг. Пофіг, йду додому, і в мене хата повна. Повно тих, хто мене чекає. Зараз жінка буде з мене сміятися. Скажу, ну що? Зараз маємо їхати на річку, посмажити трошечки пошматоване свинське тіло, трупака. Я їм посмажу і ляжу спати, бо я щось паду на передні зуби. Ті копи мене зведуть. Світу. Зламану сукеру щойно знайшов. Ну таку, що її можна зварити, коротше. Дві частини є. Тихо. Вона щось відчуває. Вона пророкує мені зараз це. Таке слово, як пророкує, мені, бляха, мене шлях трафляє, мені треба казати. Я картавлю, та я букву Ри не вимовляю, то слово пророкую. Пророкує, то для мене... Коротше, молоток. Сукера була, ножик був, тепер молоток. Ну, молоток, ходова річ, я молотками працюю. Цей майже не зношений, він недавно загублений. Найімовірніше це радянський молоток. Клейма не бачу радянського, але це такого типу. Було в Радянському Союзі.
що кусок дерева збереглося. Молоток – це актуально завжди, бляха. Ти що радів, капець? Знайшов монету. Я ще так, я так вчора динарикові не радів, як сьогодні 5 копійок. Бо я вже думав, що 5 копійок радянські, якась там, якийсь там рік. Бляха, я навіть не хочу дивитися скільки, бо то не має значення. Дев'яностий. Зараз побачимо. Дев'яностий рік. Перша монета сьогодні, не рахуючи ту ходячку. Та, ну, монета. Курва монета, хоч якась. Ось тут була. 5 копійок. І метр. І ще раз 5 копійок. 61 рік. Капець. Що я знімаю? Що? То що є? Та й добре. Аби то не минало. В такі часи, то вже і 5 копійок важко знайти. Повигризали. Вчора не бачив. Вчора не бачив ямок. А сьогодні? Ямка на ямці. Вчора я мало часу тут був. Власне, в тих краях, де я динарі знайшов, я був перший раз. Сьогодні знову туди пішов і там бачу ямок багато. Але мене дивує таке, от доки, якщо, хіба вони не зачепились тут ні за що. Я вже тут буду завжди ходити. Навіть буду от такі дні невдалі, як сьогодні, я буду завжди йти, бо три виходи, 6 динаріїв. Так, раз, два, три, четвертий вихід, 6 динаріїв. Це круто. Це круто. І ймовірність дуже велика, що вони ще є. Тобто вони точно ще є. Тому я тут буду ходити, поки сигнали будуть. Чому люди, бо бачу ямки дуже старі. Чому люди припинили ходити, це мені не зрозуміло. Не зачепитись за динарії теоретично могли, але не вірю. 100% брали тут динарії і просто думають, а то більше нема. Я заберу, хлопці, байк. Більше не ходіть. У нас невеличка трагедія. У нас оця красуня, мушка. Захворіла. Ну, власне, як захворіла? Її кліщ вкусив. Каже лікар, що її кліщ вкусив. Ставимо капельниці, уколи. Бачите, у неї такі жовті очі. Плаче, бідно. От таке, то нічого не їсть вже скільки днів, 5 днів. Ми її взяли з притулку. Бачите, які очі в неї жовті. Ну, з притулку, спочатку її в житті так, що вона виявилась бездомною. А тепер от вона на грані смерті. Таке. Ну що ж, друзі, таке буває.